Чернівці серед лідерів із прозорості та успішності аукціонів з оренди комунального майна в Україні. За даними аналітичного модуля системи «Прозоро-продажі», Чернівці займають 6-те місце. Одним з прикладів «Прозоро аукціону» є міський протитуберкульозний диспансер, стартова ціна якого становила більше 6 мільйонів гривень. Втім, продали об'єкт за понад 40 мільйонів. «Прозоро продажі» – це система онлайн-аукціонів з продажу та здачі в оренду майна, яка забезпечує прозорість угоди між продавцем і покупцем та допомагає продати майно та нерухомість, що не використовується, за ринковою ціною.